Хмельничанка Олена Шмирко каже, сьогодні прийшла до аптеки за ліками, які їй видають безкоштовно. Нейромідроїдний артрит, і мені виписують метилпреднізолон і метротрекстат. Рецепти забрали, нічого не стало. Є, що дзвонять через декілька днів, то я такою забрала. Які мені потрібно, я всі взяла. А це що вам ці? Да. Не в одній аптеці, я в других аптеках грала, але я взяла. Харківчанин Данило в обласний центр приїхав до родичів. Каже, в дорозі захворів маленький син. Я не місний, ми їдемо з Харкова, дружина. Дитина захворіла, прийшлося виїжджати до родичів. Тому, поки, якщо чогось немає, кажу, що можна знайти в іншій аптеці, але бачно, що попит дуже збільшився. То люди закуповують набагато. Але такого, як в інших містах, кілометрових черг немає, тому це вже добре. Не можна упаковувати. Це сотку немає. Немає упаковувати. Провізорка міської комунальної аптеки Олена Ткачук розповідає, сьогодні в умовах військового стану попит на медикаменти у населення підвищився. І люди не завжди можуть купити те, що хочуть. Але аптеки намагаються забезпечити населення ліками. Повисився на заспокійливі, на валір'янку, на карвалол. На перев'язочні матеріали дуже повисився попит. Стараються постачати, але фірми-постачальники теж не можуть завжди забезпечити, бо це не від них залежить. На складі вони замовляють на фірмах, і фірми по мірі можливостей своїх везуть. Ну, на фірмах теж вони зв'язі зі склавшоюся ситуацією, вони не завжди вовремя це можуть зробити. Якщо що, то ми заміняємо їм другим виробником чи другим якимось препаратом, ну, стараємося забезпечувати, хоча б навіть хоч по одній упаковочці. За словами Олени Ткачук, якщо ліки в аптеці наразі відсутні, то провізори їх замовляють у постачальників, а після їх отримання повідомляють замовника, аби той міг їх придбати. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.